місті Авдіївка Донецької області відкрили новий автобусний маршрут. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці керівник військово-цивільної адміністрації Павло Малихін. Посадовець закликав долучитись до цих сучасних тенденцій і інших перевізників, як в питанні квитків, так і в питанні автоматизованого обліку пільгового проїзду. Ну і цю тему ми хотіли б більш детально із самим Павлом обговорити. Наразі намагаємося із ним зв'язатися для того, щоб почути все ж таки більш детальну, більш розгорнену інформацію стосовно того, як у місті, що зараз знаходиться найближче, ну, на самому, на самій лінії розмежування, як все ж таки відбувається відновлення інфраструктури. І у нас вже є на зв'язку Павло Малихін, голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації. Пане Павло, доброго вечора. Доброго вечора. Павло, ну, от хотілося почути вашу позицію стосовно цього нового маршруту автобусного, наскільки в цілому це було наразі необхідно і необхідно саме в місті, що знаходиться під постійними обстрілами бойовиків, і наскільки наразі важко відновлювати повноцінну інфраструктуру і відновлювати повноцінний стан ну, от, життєдіяльності, скажімо, міста? Ну, місто вже давно живе нормальним життям, звичайно. А і от все ж таки, наскільки важко було от, ну, до такої позиції прийти, наскільки ну, коштовним був цей новий маршрут, наскільки багато праці і коштів довелося витратити для того, щоб все ж таки його ну, от, впровадити? Ну, то я вам кажу, місто працює як звичайне українське місто. І в місті працює, в місті живе зараз 22-23 тисячі населення. В місті працюють дитячі садочки і школи. Людям є необхідність абсолютно там для того, щоб їх перевозили за їхніми там потребами. Цей маршрут з'єднує поселок Хімік і завод. Це, в принципі, там перевозяться робітники заводу за цим маршрутом, мешканці міста, ну і так далі. Необхідність цьому є абсолютно нормальна, тому що є перевізники, які працюють на дорогах міста, але є і комунальне підприємство, яке також може там працювати і заробляти на цьому певні кошти. Головне завдання в цьому там зробити людям нормальну послугу серед перевезення, тому що ну, на наш погляд, ми не дивилися за цим багато, що перевізник не надає якісну послугу з перевезення, перевізник не видає людям квіточки, перевізник не перевозить безоплатно наших пенсіонерів там, і всіх людей, які на це мають льготу від держави. А ми це робимо обов'язково. Сьогодні це інтектувалося на цьому увагу, що всі люди, мешканці, які мають право на безоплатний приїзд, вони будуть отримувати цю послугу. У нас є сканери спеціальні, які будуть вчитувати посвідчення. Потім у нас відпрацьована система, за якою автотранспортне підприємство буде подавати цей звіт в відділення нашого в управління соцзахисту, і потім буде автотранспортному підприємству відшкодовуватися кошти. Це дуже важливо. Це ну, з нашої точки зору, це абсолютно турбота держави і забезпечення законності певних винок щодо перевезення від держави до населення. Як ви вважаєте, чи потрібно робити чи ні? Ну, дійсно, це дуже важлива справа. А от хотілося б почути ще відповідь на таке запитання, чи дуже, ну, наскільки багато в цілому перевізників в Авдіївці, і наскільки, от ви казали, що стан, ну, вони надають не дуже якісні послуги. Чи плануєте от в подальшому розробляти ще подібні маршрути із новими такими автобусами сучасними, і наскільки це буде важко робити? Спілкувалися по нашій програмі взаємодопомоги місту від коксохімічного заводу, і ми вже спілкувалися про те, що коксохімічний завод сам бачить, що містові це потрібно, і вони запропонували купити ще один автобус в цьому році. Ми також з нашого бюджету розраховуємо купити ще один автобус для того, щоб це розвивати і надавати людям нормальні послуги. Як зараз працюють нас перевізники, я хоч завтра вас запрошую в місто, будь ласка, приїжджайте, сідайте в автобуси, які їздять, і ви порівняєте, які на маршруті, як роблять перевізники і так далі. Але все одно, я їм вдячний, тому що в самі тяжкі хвилини не було нічого, і люди працювали і досить пір працюють. Але
ну, питання ключове, щоб вони працювали в рамках законодавства, щоб людям видавався квіточок, щоб людям доводили, щоб люди, які їздять і користуються послугами перевізника, давалася нормальна і якісна послуга за їхні кошти. Оце ключовий, ну, як зараз кажуть, меседж, і мені здається, що це справедливо і нормально. Павло, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свою позицію з цього приводу. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися із Павлом Малихіним, головою Авдіївської військово-цивільної адміністрації.